Дніпропетровській області накануні Дня Соборності відкрили меморіал «Защитник України». Встановили його на центральній площі Нікополя. Ініціаторами створення скульптури стали учасники АТО. Пам'ятник состоїть із глиби, на якій зображена карта нашої країни і фігура бронзового солдата – «Защитника України». За время проведения антитеррористической операции на Донбассе погибли 33 бойца из Никополя. Во время открытия мемориала присутствующие почтили их память минутой молчания.